Доброго вечора. Я запрошую вас під абажур. Я скажу вам відверто, що до недавнього часу я майже нічого не знала про цього чоловіка. Але коли познайомилася з ним заочно, коли доторкнулася до його творчості, я зрозуміла, що я хочу. Я хочу запросити його до себе у програму «Під абажур». Я хочу з ним познайомитися, я хочу з ним поговорити, тому що це талановита людина, це багатогранна людина і це розумна людина. Я люблю розумних чоловіків і тому знайомлю вас з Сергієм Файфурою. Це і режисер, і актор, і автор, і виконавець. У нього багато дійсно різних граней, і я сподіваюся, що ми сьогодні їх пізнаємо. Добрий вечір. Добрий вечір, Наталка, нічого собі, класно. Вже стільки багатько цього на розказано, що вже просто всі глядачі, я так думаю, вже аплодують. Ну, зараз ніхто не повірить, що ми бачимося вперше. А це правда, це так і є, ми бачимося зараз вперше. Шановні телеглядачі, мені теж дуже подобаються вродливі і файні жінки. От у нас зараз буде програма, я так відчуваю. Добре, давайте все ж таки до такої, ну, серйозної, власне, теми. Одночасно і серйозної, і в такому гумористичному ключі, начебто, це ваша пісня «Бандера». Це на сьогодні вже є вашою такою візитівкою, тому що тільки уявіть собі мільйон, майже 700 переглядів в Ютубі цієї пісні. Якщо не бачили, зайдіть і подивіться. Це вже про щось говорить. Вишневий цвіт, як білий сніг, ліг на поріг. Курдевить ніжністю пелюсток поміж рік. Земля воскресла, я вдивляюся на схід, а за вікном в кровавих чоботях сусід. Да, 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 чо ти смотри, Бандера, на мене. Твою весну я разрисую с калаша. И не спасет тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я, и я, и я, и я. Знаєте, що мені там сподобалось? Ну, звичайно, окрім самої ідеї двомовності пісні, та, звичайно, образи, які ви обрали для себе, певні такі архетипи. Тобто, в нас є українець світлий, добро, і в нас є ватник, агресор, Росія, тобто зло. В таких кольорах. Бачите, Наталко, тут дуже просто я можу, опираючись на самий твір, пояснити ситуацію. Я думаю, по-перше, вона і так всім зрозуміла. Але почну з того, що насправді я взагалі і не думав займатися таким форматом, як пісня. Але, мені це зрозуміло, чому я зайнявся якраз таки піснею, як такою. Тому що я актор, режисер, багато по світу їздив і їжджу. Але зараз в тій ситуації, в якій опинилася Україна, і ми всі от разом з вами, звісно, що це війна. І ясно, що світить сонце, пташечки співають, цвірінькують, і квіти цвітуть і пахнуть. Але разом з тим ми маємо це жахіття. Тому над усіма цими божими дарами, які ми маємо щоденно, видимими і невидимими, ми маємо чітко розуміти, що є оця біда, і тому нормальний, здравомислячий чоловік має зараз усе робити, завжди це кажу, по совісті. Мистецтво відображає дійсність. Так. Причому відображає дійсність в художніх образах. І якраз тому виник і пісенний формат як такий. Тому що піснею, цим улюбленим жанром у всьому світі, найпростіше донести ідею. Тому що є зрозуміла текстова, скажімо, формулювання основа, текстове. Та. А якщо покладено на музику, як через музику легко сприймається, тому що музика, ну, ми це всі знаємо, професіонали, і не тільки, найяскравіший, найбагатіший із всіх видів мистецтв. Тому якраз таки пісня і з'явилася. А то, що, власне, це як новий жанр виник в Україні через мене, слава Богу. Тобто цим можна і треба
боротися. Тому я пісню використовую як зброю. Мені ще сподобалося те, що ви дійсно поєднали в собі, от в даному рішенні, бо це є, в принципі, кліп на цю пісню, поєднали в собі дійсно і режисерський підхід до актора, власне, ну, до так, себе. Тому, що, Наталка, розумієте, я ж не людина, яка от, ще можу поспівати. Угу. Ні, я людина професійна, я цим займався, ну, скажімо, якщо чесно, це помітно, той внутрішній вогонь і професія, основи професії і головне знання того, що ви робили. Ви краще за мене говорите, ніж я за себе. Ні, ну що ви, бо я зі сторони побачила, а ви вже з тим жилися. Я ж казав, що ви мені подобаєтеся. Ну так, ми так і будемо цю програму. Давайте ми підемо далі, бо, власне, у вас просто чудово, як на мене, є освіта. У вас дві освіти вищих, навіть більше. Ми зараз про це будемо говорити. Коротше, я так зрозуміла, що ви московський ГІТІС закінчили, крім того, Ленинградський інститут, як він там правильно, музики, театру, кінематографії. Режисуру. Тобто поєднання оцих двох професій – це просто щось для мене таке, знаєте, вибухове насправді. Це насправді найсильніші вузи, які були, власне, вони і зараз таки залишаються на тому постсовєтському просторі, угу. Але ми вже, ясно, що окрема держава, тому ми переорієнтуємося на найкращий вуз на свій, на наш театральний, київський. Але в розрізі цього мені цікаво, бо ви ж жили там, ви працювали, ви там навчалися в Росії, та? Чи могли ви на той, в ті часи вже передбачити оці імперські апетити, так би мовити, Росії, Наталко, що воно так станеться, чи дуже, ні? Дуже цікаве запитання. Дивіться, я коли проживав в Ленінграді, тоді ж Ленінград, зараз Петербург, так? Я завжди, причому це не для показухи, а так якось мені вдавалося. Я завжди, наприклад, влітку одягав вишиванку. Серйозно. Бо ви наш. Не задумуючись, бо мені так хотілося. От, ну мені от так було тепло тоді, на душі. Тоді в ті часи ви ходили вишиванці собі, просто я ходив вишиванці. І вас приймали нормально? Нормально тоді. Насмішок ніяких зараз, не було, нічого. Ні. Дивіться, зараз є нюанси. Так само, як взимку, ну, наприклад, мені не йде шапка-вушанка. Ну, якийсь таким йолупом в ній виглядаю. Тому мені дружина, а вона в мене художник театрального костюму, шили з натурального каракуля класні папахи. Я завжди в папахах ходив, ще в ті часи давно. І це не було якоюсь, повторюю, показухою. Але були такі натяки, що от файфора, мовляв, ну, щось таке, да, ніби. Такі були натяки. Агресивно не було. Але дивіться, чомусь, скажімо, я в тому Ленінграді відчував оту потребу, аби якось себе ідентифікувати зі своїм рідним, близьким і теплим. Угу. Своїм корінням. Тому що, знаєте, я вам скажу так, я знімав в той час квартиру там на Петроградській стороні, як називається в них, в комунальній квартирі я жив. І в мене на столі були три портрети видатних українців. Кого? Геніїв справжніх. Я зараз, бачите, як усміхаюсь. Чому? Не випадково. Тому що то був портрет. Портрети тих людей, які там жили, які творили і водночас страждали. За Україну. За Україну. Шевченко. Шевченко. Гоголь. І третій портрет – Файфура. Живе і страждає. Ще до слова. Стосовно Бандери. Коли вона вийшла, і вона була зроблена грамотно, професійно, суперпрофесійно, бо насправді, якщо чесно сказати, це найпотужніший кліп в Україні. Я це точно знаю. Тому що це не лише забавка. Це, повторюю, яскраве дійство, там яке все, відповідає да. суті того, угу. що зараз відбувається в Україні. Там є й білі страждання, мої... головне, що там в кінці є прозріння. Ага, я ж, обов'язково. Ми ж, і прощення, до це речі, і прощення. Світла натура. Це ви так себе асоціюєте. А я це теж помічаю. Так і повинно бути, Наталко, тому що насправді ми маємо тягнутися до світла, обов'язково. Да що ж ти з пушками, Росія, на мене? Там, де Європа, ти не будеш ніколи. Главного папа, знай, Україна є і буде Європа. Так я хочу сказати, реакція моїх друзів, з якими ми навчались в інституті, так. і мені потім в приватку месенджер писали, так от чому, Сереженька, тебе Росія, матушка, научила, наприклад, розумієте?
Тобто, дослово, ті... ненормативна лексика, це, в принципі, ні, так, в піснях, слухайте, у Файфури є. Це не моє слово. Я ці речі і слова ці змушений використовувати, щоб показати правильність. Вони образились, я так зрозуміла. Ну, ясна річ. Тому я, ну, старався пояснити, що, дорогенькі хлопці, по-перше, ніяка не Росія матушка, тоді був, що називається, єдиний Радянський Союз і так далі. І ще не зрозуміло, хто кого навчав і так далі. Знаєте, що мені ще... Я знаю, що таке артист, який, особливо артист естради, який шукає свій образ. От, тим більше, якщо це сольник, і ви знайшли свій образ. Ну, по-перше, закручені вуса. Це все пані Файфура, моя дружина, тому що вона неймовірно талановита. І, а вона, ну, у вас хто? За освітою? Взагалі? Вона художник театрального костюму. О, от так. Воно і це б я сам все не робив. І там ззаді, якщо ще нікому не видно, то я покажу цей от зал на шокрозкуші. Так. Бачите? Ага. Це хвіст Файфури, да. Тут голо хвости. Не будемо ми вас зараз просити, щоб ви знімали свою Ван Дамму. Але ще одне. Ви зараз знайшли ще один елемент, такі жовто-блакитні вуса. Наталко, це, знову ж таки, в мене нічого не робиться, ну, аби ляп-тяп. Угу. Це все речі абсолютно вивірені. Це речі не задля забавки, повторюю. А коли розпочався Майдан, я, ну, перше, що, ну, що в тебе є, ну, чимось якось себе треба, ну, проявити, щоб, угу, ну, і солідарність, і всіма, і так далі, і українське своє глибинне, так? Тому на це запитання я кажу, друзі, навіть не в суть в тому, що, ну, в мене, скажімо, жовто-блакитні вуса, а насправді в нас, в усіх українців, має бути жовто-блакитне серце з усвідомленням того, хто ми є. Найголовніше, що ми зараз маємо зробити на цьому етапі. Ми маємо, по-перше, зберегти націю, тому що колосальний багаж ми маємо, який ми просто не маємо зараз, ті, хто ще зараз в силі. А я вважаю, що такі, як ми з вами, ми ще в силі, ми можемо і мислити ясно, і робити дуже благородні багато речі. Багато знаємо, ще багато тому можемо. Тому найголовніше думати про збереження нації. Буде збережена нація, буде сформована держава. І ніколи навпаки. А як ви гадаєте, на якому етапі от зараз нація наша знаходиться? Що це дуже яскравий, класні у вас запитання, серйозно. Дякую. На тому етапі, Наталка, мені здається, що дуже є зараз позитивні зрушення. Серйозно, дуже позитивні. Навіть те, що ми бачимо так, от з огляду такі зовнішні, як той безвіз, наприклад. Так. Чи то, що ми, наприклад, дуже сильно боролися в Києві за квоти для українських пісень на радіо. От я сам бував в Верховній Раді, mm-hmm, на брифінгах і так далі. Тому що ми лобіювали, ми намагалися, щоб це пробити. І таки пробили. Так само, як зараз стосовно телебачення. Це, напевно, з Орестом Лютим, так? Це відбувалося разом. І він, напевно, долучався, тому що... а зараз так само допомагаю, чи можу, бо я в дуже гарних стосунках з Ларісою Ніцой, нашою письменницею, і з Іриною Фаріон. Mm-hmm. От. І, до речі, коли я останній раз зустрічався з пані Іриною, там друзі дуже файно сформулювали цей потужний дует Файфура і Фаріон. Файфуріон. От якщо вже брати оці різні поєднання, то... Ми боремося, щоб було лично завершено, ми боремося зараз за все українське. Разом з тим, не принижуючи ніяких нацменшин, тому що, господі, усім хватить неба ясного. І там різні сонця, пташки, правда? І всього вистачить. Але нас лише тоді будуть шанувати, поважати, коли ми в себе вдома будемо шанувати самі себе. Своє, тому правда. Дуже все насправді просто. Зараз ми дуже намагаємося пробити цей закон. Причому це сміх і гріх, господи, в Україні в 21 столітті намагатися вибити ситуацію в Україні українське. Ви наш земляк. Так. Ви народилися на Хмельниччині, на Подільській землі. Донавецький район? Донавецький район, село Сивороги. Сивороги, мої рідні. Кажіть їм привіт. Сивороги, мої рідненькі, я вас люблю всіх, тому що, знаєте, де б не бував, в яких би світах не бував, правду скажу, настільки мене, ну, не лише вабить, а от, чесно кажу, болить, тільки, ну, подумаю, і щось тьохкає в серці, знаєте, зразу ніби щось надривається, причому враховуючи ту ситуацію зараз з нашими селами, відмирання наших сіл, розумієте? Оце така біль. Тому, знову ж таки, до слова, коли ми зуміємо зберегти нашу націю, будемо розбудовувати державу,
ясно, що відновиться наше українське життя. І не тільки, знаєте, в Києві чи в Хмельницькому, а взагалі ми маємо підійматися. Тому що якраз воно там і починається, багата, в тих сиворогах, розумієте? В тих сиворогах так розпочинається. А знаєте, що мене ще вразило? Я мала нагоду почитати таку маленьку вашу оповідку «Бузок для матусі». А? І мене там дуже вразило також, ну, взагалі, сама ситуація. І вразили слова, які ви говорили, що тільки вдома відкривається справжня правда. Це якісь такі золоті слова Господь Бог мені вклав, бо я їх не придумую, правду скажу. Я лише фіксую. От та фраза, що правдивим ти буваєш лише вдома, я думаю, що тут випадковості немає. От там, де ти народився, от там є то найцінніше, от то місце. А хто у вас там ще залишився? Є хтось? Мама. Настільки мені боляче, тому що мама вже, на жаль, зараз настільки хвора, бідна, і в такому майже лежачому стані, і ми доглядаємо, і маму, і так далі, постійно їздимо. Але, дивіться, я коли викосив подвір'я косою, яке, знаєте, вже само по собі, сам факт, коли подвір'я коситься косою, це вже драма. Тому що українське подвір'я не має заростати травою. До речі, теж як окреме може йти гаслом. Подвір'я українське не має заростати травою. Там мають бігати діти, там мають господарі ходити, витоптувати траву і так далі. Та не має заростати бур'янами. А зараз українське подвір'я заростає бур'янами. Тому що і хат багато пустих. І розумієте? Селок і тому, залишилося. Коли викусив, дійшов до куща, наламав тих гіляк, в нас кажуть, беузу. Беузу? Да, беузу. Це да. На бузок, так кажуть. Да, на бузок кажуть беуз в наших сиворогах. І тому, коли йшов до мами, думаю, Господи, адже ніхто не знає день останнього свого букету. Правда? Як плакав, стримався, витирався. І потім мамі дав, мама каже, а це що ти таке? Я кажу, мамо, та ж тобі беуз наломав. І вона заплакала, і я там стримувався, звісно. От. Вона каже, що я заплакала з радости. І заплакав я, ясно, що не з радости, але... Так. Тема. Добре, я вже розхвилювалася разом але, з вами. Але нехай теж буде так. Бачите, от ми тим, мені здається, ми тим і відрізняємось, українці, що ми маємо бути от такими. Не встидаємося цих сліз. Тому що ми ними збагачуємося, ми ними проявляємо себе як люди. В найвищому розумінні цього слова, як люди. Коли це болить, заплач. Коли смішно, посмійся. Хочеш танцювати, потанцюй. І так давайте далі. Давайте ми зараз повернемося ще все ж таки до ваших пісень, тому що у вас вже є, що показати дійсно їх достатньо. Одна із тих, яка на мене теж дуже вплинула. До речі, спочатку про жанр. Ви цей жанр називаєте Five for Rock. Мені це дуже сподобалось, до речі. Five for Rock. Так, Five for Rock, тому що авторська пісня, естрадна пісня, можна багато говорити. Але, знову ж таки, багато ви буваєте серед хлопців в АТО. І багато історій чуєте. І от одна із вас з пісень є «СМС». Це про хлопця, та, який клінічний боєць, який зараз переживає смерть оцю. Так, а ви знаєте, я зараз, от, перш ніж ви поділитеся, я хочу з вами теж поділитися. Я нещодавно зустрічалася з людиною, яка 100 днів була в полоні. Це також, він потім написав про це книгу, це Макеєв його прізвище, і він розповів таку цікаву штуку, що яка мене просто взяла за горло, як то кажуть, і довго не відпускала, тому що значить, іде бій, цей сєпар чи там росіянин вбиває хлопця, і в цей момент в нього телефонує дзвінок в мобільний, та? І він достає цей телефон, і голос матері, алло, там називає ім'я, та? А цей чоловік, який щойно вбив її сина, каже, твого сина більше немає, я його вбив. От це просто мене довго душило, не могла довго. І щось дуже близьке у вас також в цій пісні. Бачите, коли я створював цю СМС, пісню. Вона в мене чисто по хронометражу найдовша, але, бачите, найкоротша назва. Всього три буковки. СМС. Ви знаєте, це як колись, я сам читав, писали про Висоцького, який сам на фронті не був. Угу. А ті фронтовики казали, що ніби він сам все це переживав. Щось подібне зараз, без хвалькуватості, але хочу сказати, відбувається, я думаю, власне, це з будь-яким автором відбувається, зараз це відбувається зі мною. Тому що я на фронт їжджу, і я воюю своєю зброєю пісенною. Багато хлопців мені там говорять, що вони і пишуть мені, і розказують реально, що вони включають динаміки в окопах з моїми піснями, і під час бою хіба може бути вища оцінка того, що я вже чув.
Якась неправда, якесь ніби кіно, проте в сирих окопах я уже давно. Під тими градами з братами тут з весни реальність вбивча рятують мирні сни. А там у тиші у вісні я не один. Там на руках у мене мій маленький син. І мене тішить його сміх і ручок плеск. Пита, чому так рідко пишу СМС. Ще одна дуже цікава грань особистості вашої, що ви у 47-річному віці пішли навчатися в семінарію. Більше того, ви сказали, якби я не навчався в семінарії духовній, я би не писав такі пісні. От як оце поєднується у вас? От дивіться, от так якось сталося. І слава Богу, я думаю, що випадковості знову ж таки не буває. Я минулого літа закінчив Київську духовну семінарію. Так. І бачите, після тих інститутів попередніх, які я закінчив, оця основна, скажімо, на цей період духовна освіта, знаєте, мені що дала? Впевненість абсолютно в тому, що я роблю, що я кажу, навіть як я мислю. Дала вам відповіді на запитання, так? Ну, остаточно ні, тому що життя – це безкінечна наука. Але те, що це почався якийсь новий етап, це точно, правда так, ж? Розумієте? І я не знаю, як це пояснити. Я, вірніше, як знаю, що кожна пісня, якщо її проаналізувати, розкласти на якісь там шматочки, вона в основі свій, чесно кажу, вони всі абсолютно духовні пісні. Всі. Абсолютно. В них навіть є, як правило, по фразі біблійній. Ви маєте на увазі ваші пісні? Так. Угу. Навіть в тій самій Бандері. Правда. Тобто, зараз не будемо аналізувати, деталізувати, але вони такі. А ви і далі тому хочете бути священнослужителем чи ні? А такі вже речі, слухайте, не я вирішую, я так думаю. Бо священників насправді, істинних священників, одиниці. Зараз, після семінарії, я це можу стверджувати. Одиниці. Дуже багато просто попів. А ми маємо розуміти, що має бути священник, просвітитель насамперед. Мають бути освічені люди знаннями, духовними насамперед, які вміють толкувати і Біблію, і Святе Письмо і так далі. А потім вже просвітлювати прихожан своїх, паству. У вас є син. В мене, слава Богу, троє синів. Oh. В мене Дмитро, Роман, Назарій. Троє синів. Вони артисти? Найстарший має людську професію. Він, він технар. Він системний адміністратор. А два молодші, Роман і Назарій, вони пішли в тата. Вони артисти, вони фокусники-ілюзіоністи. Артисти цирку. Ні, вони працюють в великих шоу-програмах. От. Але це не цирк, це великі шоу-програми, такі європейські. У нас просто час вже настільки збіг, і я би наостанок хотіла би, просто щоб наші глядачі і ми з вами також ще усміхнулися. У вас різного напрямку є пісні, і от одна з таких, яка мене просто повеселила, це пісня Варги. Варги. І от мені цікаво, там такі пристрасті, хто це так вплинув на вас? А ти така всяка, і я такий всякий, я не трахнувся до косяка, без тебе не можу, хоч ти бий, ну дай тебе поцілюю. Знаєте, моя
дружина, пані Файфура. Ну чудо, я чому так кажу з нею з такою, знову ж таки, пристрастю, бо страшенно сумую, тому що вона зараз далеко, вона зараз за кордоном, там поїхала сину допомагати, бо внученька народилась і так далі. От. Але основною натхненниці є вона. Але був такий період, оце так, з глядачами тільки поділюсь. Тихенько, тільки для глядачів. Під абажуром більше ніхто не почує. Є дуже класна поетеса Мальва Крижанівська. І в нас якийсь такий виник, знаєте... енергетичний зв'язок. Такий дует, такий, знаєте, от, сценічно такого, да, такої гри, такої от, забави, але такої вишуканої, і такої цікавої, тендітної навіть. От, і навіть трошки... Дружина переревнувала, але то прийшло, знаєте. От. Але це, знаєте, життя і має свої грані. Чим більше ми будемо трудитися насамперед отут, над собою, щоб ми розкривали оті Божі дари, а насправді все, що ми маємо, це все дари Божі. Чим яскравіше ми будемо проявляти себе і проявляти, знову ж таки, через любов. Ніщо, друзі, не придумуйте іншого, лише через любов. А вона може проявлятися будь-в чому. Угу. От серйозно. От я зустрів от Наталку, паляницю. Полюби. Так, полюби. Як людину. Як людину. Правильно. От. Ну, хто знає. Що ви починали, тим завершуємо. Добре. Тому проявляємо, друзі, любов. Нормальну, щиру, людську любов. І тоді все, що буде відбуватися з нами в побутовому житті, і особливо те, що на сцені, от я сюди приїхав на свою рідну Хмельниччину, і я так сподіваюся поділитися, зуміти поділитися добром і поділитися любов'ю. Тому що чим більше ми її закалюємо, акумулюємо і дамо, тим більше її приросте. Розумієте? Буде приріст, любові приріст. Віддаючи, ми також отримуємо. Я вам дякую за участь під абажуром. Клас. Дуже рада знайомства. Знаєте, як можна назвати вашу сьогоднішню програму? Під абажуром і з файфуром. О, з файфуром, під абажуром. Дякую. Дякую дуже. Дуже рада зустрічі. Тільки процвітання. Дякую вам щиро. Цілуємося за кадром, так? Так, вже потім. Нас не зрозуміють. Я дуже дякую нашим глядачам. Сподіваюсь, наша розмова вам також сподобалася. Це була програма «Під абажуром». І ми з вами обов'язково ще побачимося.